за допомогою, то й прийде. Do a little editing here when I notice it. I just needed to. Now, when Ahaz invited the Assyrians to come and assist, Коли Ахаз покликав асирійців на поміч, he had to strip gold from the temple. йому довелося обідрати золоті облаштунки в храмі. Познімав. And he's going to use the invitation to come and form this alliance. І він збирається, це запрошення і формування альянсу. So that he can come in and further devastate the country and submit more people to Assyrian rule. The Assyrian king. Or, yeah, the Assyrian king. Ну, скажімо так, асирійський цар використовує можливість цього альянсу із юдейським царем як на майбутню можливість більшого підкорення юдейського царства собі. Verses 18 and 19 are just a figurative way of saying they're just going to come in and take over. 18-19 вірші являються таким образним описом того, як асирійці прийдуть і переможуть Юду. And verse 20 talks about the extent of the devastation. Говорить про те, наскільки спустошення буде страшним. Now, behind this statement, the shave with a hired razor. Ось це аналогія бритви. For a Jew in that time to have the hair removed was disgraceful. Вказує на те, що для євреїв в ті дні побрита голова вважалося чимось надзвичайно соромним. So by doing this, they would show their utter contempt for the Jews. І коли contempt like bad feelings towards. Disgust. Yeah, disgust. І оскільки тут говориться це порівняння із бритвою, що вони будуть ніби вибриті наголо, налисо, вказує на те, що для євреїв, це щось таке для євреїв огидне надзвичайно. So they're going to humiliate the people of Judah. І асирійці будуть принижувати юдеїв, народ юдеїв. Verses 21 and 22 Вірші 21-22 depict a place that has become desolate. Місце спустошене. They have the land has been so devastated. Земля настільки виснажена, спустошена. That they will only have curds and honey. Що у них буде лише мед і масло. Because all that's there is livestock to wander around the countryside. Бо все, що у них буде, це худоба, яка буде просто блукати по місцевості. And 23 to 25 23 по 25 вірші 7 глави shows the extent of the показують наскільки devastation. Наскільки виснажена, спустошена буде земля також. Where there were once expensive, well-groomed vineyards. Там, де були раніше дорогоцінні сорти винограду, у виноградниках росли. You know what briars and thorns are. Там будуть тернини й будяки. Wild beasts will be there. Будуть дикі. And people will need protection.
І людям потрібно буде з собою постійно носити стріли і лук. So if a man wanted to go out and try to find anything to eat, he will need the bow and arrow for protection. Тому, да, от якщо людині потрібно буде знайти собі якийсь провіант, то їй абсолютно доведеться носити з собою якусь зброю, ну там в даному випадку лук і стріли, для того, щоб захистити себе в цих пошуках їжі. Any questions? Є запитання у вас? Короче, что понятно. Если бы Ахаз, короче, послушался бы, то и не заходили бы. So it's kind of clear that if Ahaz would have listened, they wouldn't have been conquered. Correct. Он тоже ослушался, решил. Because he disobeyed. Right. He was, well, and yeah, he didn't trust God. Він не довірився Богу. And so it led him to disobey. І це призвело його до непокори. All right, so let me give you 7 reasons Я вам why зараз дам Ahaz 7 should have причин, trusted God. чому Ахазові потрібно було би довіритися Богу. Можете записати собі. First, there was Isaiah's son's name. По-перше, на це вказувало ім'я Ісаї. His name indicated that no matter what happened in this war with Israel and Syria, Ім'я сина Ісаїного вказувало на те, що що б не сталося в процесі війни між Ізраїлем і Сирією, God was going to maintain a remnant and keep God's promise to David. Бог все одно зберіг би частину народу, залишок оцей, остаток, і виконав би обіцянку дану Давидові, зберіг би дім Давидів. Keep in mind, God told Isaiah to take the child with him. He didn't just take him. Пам'ятайте про те, що Ісая не просто так безпричинно взяв з собою сина до Ахаза. Just because he wanted to take him. Бог йому наказав взяти His сина name з was собою. significant. Через те, що ім'я цього сина мало значення. So the faith that Isaiah had should have been the same faith the king had. Тому віра, з якою прийняв наказ Ісая, таку саму віру повинен би був виявити і Ахаз. Second, По-друге, was Isaiah. Можно еще раз? Короче, первое это имя Исаиного сына. да. Друга причина, чому Ахаз повинен був повірити, це сам Ісая. Isaiah's name means God is salvation, or salvation is of God. Ім'я Ісая означає буквально спасіння – це Бог, або Бог – це спасіння. He's a true, authentic prophet of God. Він справжній, підтверджений пророк від Бога. He's been well known since the days of Ahaz's grandfather, Uzziah. І відомий був Ісая як пророк з днів Узії, діда Ахазового. And so he should have been respected and believed. І тому йому слід було би довіряти, і його слід було би поважати Ахазові. And so the message that Isaiah presented. Тому ось це послання, яке пропонує йому Ісая. Don't be afraid. От там, не бійся. Those two leaders are simply two smoking firebrands. Ось It's kind of like short burning wicks. ці два царі, тобі нема чого їх боятися. Ці два царі – це просто як два язики полум'я. They are soon going to burn out. Вони скоро згаснуть. Their plan to replace Ahaz Вони планують підсидіти Ахаза. will fail. І їхня ця спроба, вона не буде вдалою. And within 65 years, Ephraim will not even be a nation. А через 65 років Єфрем просто перестане бути народом взагалі. The offer for a sign. Потім третє – це пропозиція, вірніше, третє – це, That's number 4. дивіться, перше – син Ісаї, ім'я сина Ісаї, друге – саме ім'я Ісаї, третє
послання Ісаї, і, ну, що тобі нема чого боятися. І четверте, це ознака. Пропозиція попросити ознаку у Бога. The sign could have been anything Ahaz chose. Ознака могла бути будь-якою на вибір Ахаза. Number 5. П'яте. The virgin and the child, Діва і дитятко. who would be named Emmanuel, Дитятко, яке мали би назвати Еммануїл, which means God with us. що означає Бог з нами. Number 6. Номер 6. The amount of time it would take for the child to know right and wrong. Період часу необхідний для того, щоб дитина змогла розрізняти правильне і неправильне, добро і зло. So that's the sign God gave. Це ознака, яку дає їм Бог. Somewhere between 2 and 5 years, Десь між віком 2 і 5 років. these two would be removed as a threat. Ці два царі, Єфрем і Сирія, будуть усунуті. Тобто їхня загроза буде усунута. And then the sign being to the entire house of David, not simply to Ahaz. І потім сьоме, це те, що знак даний не самому Ахазу, а всьому дому Давидовому. The throne of David is Щоб secure. престол Давида в безпеці. Знак даний Не тільки не самому Ахазу, а дому Давидову. Знак даний всьому дому Давида. 7 причин, почему... 2 Samuel 7:12-16 is where that promise was made to David. Друга книга царств 7:12. 7:12-16, або друга Самуїлова, усіх на російських бібліях. Російські біблії, друга царств, So as David's 7:12-16. descendant, Тому, будучи потомком Давида, Ahaz was an heir to the same promise. Ахаз був спадкоємцем тієї ж самої обітниці. Так? А даже исполнится дни твои, ты прочешь сами твоим, то я восставлю после тебя семя твое, которое произойдет из чресел твоих, я упрощу царство его, он построит дом имени моему, я утвержу престол царства его, я буду ему отцом, он будет мне сыном, и если он решит, я накажу его жезлом мужей, ударами сынов человеческих, но милости моей не отниму от него, как я отнял Саулу, которого я отверг пред лицом твоим. И будет он непоколебимым дом твое, царство твое навеки, пред лицом моим, престол твой стоит вовеки. Есть у кого-то запасные ручки? О, это у меня просто закончилось. Это что? Do you have a pen? Does she need a pen? No. She's typing. He was looking for an extra pen if somebody could give her another. Oh, okay. Yeah, I've got a pen if you need it. All right, and you can add to that 1 Kings. І можна до цього додати третє царство, 2, 3, 4. Перше царів, 2, 3, 4. All right, any questions? Є запитання у вас? Ну, все понятно. Все складно. Все понятно. История есть история. So last chance for Isaiah 7 questions for at least 35 minutes. Є у вас запитання по перших 7 главах або по цих 25 хвилинах? Можно пару секунд? Да. Пару секунд, щоб придумати вопроси? Не, у меня так будет. Ну, я не знаю, у вас что, вообще вопросов? Нет, ни у кого нет. Либо все понятно, либо вообще ничего не понятно. It's either all is clear or nothing. Yeah, it's clear. He has a question. Clear as mud. А как шестой пункт загадать, чтобы короче? Не знаю. Щоб коротше, ну перефразуйте якось для себе. Тобто це ж не то, що це для вас, це не для якоїсь там, не для протоколу. What's your question? It's like, how to paraphrase number 6. Oh, how to paraphrase number 6? You need to see it again. And I said, well, you can paraphrase the way you want, actually. Ну, тобто шосте там
ну, якби, чого Ахазові потрібно було повірити? Через те, що якби, час не такий сильно великий. Да? Тобто, проміжок часу ну, в обозрімому будущем. Тобто 2-5 років це не так сильно багато, щоб якби. Тобто він йому не каже там через 4 сотні чи через 7 сотень років там типу, щось случиться. So basically the reason he had to trust, Ahaz had to trust Isaiah is because it wasn't sometime in the distant future, like in 700 years or 400 Yeah, it's just years. a short, Just 2 years, 2 to 5 years. and you can see it as it progresses. Oh yeah. І він міг бачити, тобто про це він міг бачити прогрес, да, як виконання цієї Божої обіцянки. Any other questions? Уже є ще запитання? Ну, как бы, ну, не то, что вопрос, как бы, ну, этот, ну, уточнение в плане того, что, ну, как бы, по сути, как бы, Исайя, он, типа, пророчествовал Ахазу, да, ну, вообще, вот, So Isaiah was prophesying to Ahaz. И он, как бы, ну, я насколько понимаю, And as far as I understand, ну, как бы, в те времена, что In those times, поклонство, то есть он there хотел was idol вернуть их worship. обратно, He wanted to turn them back to God. но Ахаз, как бы, ну, я But так понимаю, Ahaz не сильно рвался, да, Wasn't к pretty much into it. этому, Correct. да? Ahaz was committed to idolatry Ахаз був він вирішив, що він буде поклонятися ідолам. and political alliance with the Syrians. А він вже вирішив, що він буде вступати в політичний альянс з Сирією. То есть уже как бы он определил, как бы, So he но was- тем не менее can do его пророчество Исаия, которое он хотел все равно его вернуть, правильно? But then Надежда, что он Isaiah вернется. having prophesied, he was Мне attempting немного to непонятно, turn Ahaz почему, back. Yes, yes. ну, Так, как бы, безперечно. получается, он, ну, как бы, будучи идолопоклонником, к нему все Being равно an idol приходит worshipper. пророк и говорит, ну, как бы, He Да has нет, this ну, как бы, prophet давай я coming to такого. him and offering him Бог тебе знамение дает вообще. a comfort, like Ты saying, там God это- is giving you a sign. Хотя он является, ну, Although как he's- бы, He идолопоклонником. is an idol worshiper. But he's also a descendant of David. Але також він нащадок Давида. And God is trying to turn his Бог heart back to God. Намагається повернути його назад до Бога, до себе. One of the things to notice as you read through the prophets От читаючи пророків, одне з того, що попадає в око, is the number of times God is doing something це те, скільки разів Бог щось робить to show who he is. для того, щоб показати їм, хто він такий. Мгм. The confrontation between Elijah and the prophets of Baal. Наприклад, конфронтація між Ілією і пророками Ваала. Remember what Isaiah said before it was all started? Пам'ятаєте, що Ісая сказав перед тим, як це все почалося? Why do you keep trying to hold on to Jehovah with one hand and Baal with the other? Він каже, чого ти одною рукою намагаєшся держатися за Бога, а іншою рукою за Ваала? If Jehovah's God, serve him. Якщо Єгова Бог, то If служи Baal йому. is God, serve Або him. якщо Ваал твій Бог, то йому служи. So let's have a contest between the two. Тому давайте проведемо такий ну, якби, конкурс між вами двома. Way back to Exodus. Повертаючись до книги Вихід. Children of Egypt in Exodus. Діти єгипетські, Children of Israel in Egypt. верніше, діти ізраїльські в Єгипті. God says, let my Бог people каже, go. Бог каже, відпусти народ мій. Pharaoh says, Фараон каже, who's this God that I should listen to him? що за Бог, якого я повинен слухатися? So what does God proceed to do? Що Бог далі робить? 10 plagues, 10 кар. each one directed at Кожна one or more of the gods з of Egypt. кар адресовані проти одного або кількох божків єгипетських. He even says that they will know that I am God. Там сказано, що це для того, щоб вони пізнали, що я Бог. Remember the statement by Пам'ятаєте це твердження, is it James or Peter? здається, чи в Якова, чи в Петра, God takes no delight in the death of the wicked. що Бог не тішиться смертю, загибеллю злих людей. He wants people to repent. Він хоче, щоб люди всі покаялися. So he's trying to get Ahaz to see Тому тут він намагається привести Ахаза
до God will, розуміння, God will bless him що and protect him if Бог he'll just repent. благословить його і захищатиме його, щойно він покається. When you study the book of Daniel, Коли ви вивчатимете книгу Даниїла, it sounds to me like Nebuchadnezzar becomes a believer для мене, я там чую для себе, що Навуходоносор повірив, він став віруючим. in the God of heaven. Повірив в Бога небес. Took a while, Для нього, зайняло but it дещо appears to часу. me that he got there. Але мені очевидним є те, що він став віруючим. Of course, Isaiah is also trying to turn the hearts of the people back. Безперечно, Ісая тут намагається повернути до Бога і серця людей. But on that occasion, he was definitely talking to King Ahaz. Але, безперечно, в цьому конкретному випадку він звертається до царя Ахаза. Можно еще такой вопрос? А мы вначале что-то не могли найти. Мы написали его год примерно, каких он... I know he says like in the introduction, 740. we didn't mention the chronology, like what years were those, when Isaiah lived. Oh, the exact dates? Yeah. Sorry. Hang on a minute. Написано? У меня не написано. У меня написано только в начале написано лишь то, что 700, мы описание, когда вводили, мы написали только, что, сейчас скажу, в 745-м дела Колоса пришел к власти, наложил налог на Северное царство, потом в 732 году захвачен был Дамаск, в 722 году проиграла Самария, в 701 захватывали Иудею, царь Синахирим хвалится, что... So just, we had the historical... Right. I forgot. I apologize. I thought I gave you the dates of the kings. Вибачте, я думав, що я давав вам дати правління царів. Uzziah reigned from 792 to 740. Узія правив приблизно з 792 по 740 рік. Запишіть собі. Это получается дедушка Ахаба, правильно? Да. And that's Ahaz's grandfather. Correct. Да. 700 какой? And 792 по 740. it's believed that Isaiah started his work late within the last few years of Uzziah's reign. Прийнято вважати, що Ісая почав служити пророком в останні роки правління Узії. Тобто там, під кінець, останні кілька років його життя. Jotham, who was Ahaz's father, Йотам, батько Ахаза, 752 to 736, правив із 752 по 736. Who was ruling Так, еще раз. 740 to 750, 12 Еще years. раз можно? there, 792, 740. well, he's a co-regent. Okay, he was a co-regent. Remember when he got leprosy, right. he couldn't reign anymore. So, well, he couldn't be with the people. Okay, so he was. 736. Okay, all right. 700 что? So from 752 to 740, they would have been Нет, reigning. 752, до 740 Подождите, можете... я вам 732 называю? и 792, 740. это Узия. Да, Я це вам. Узі. Йотам 752 по 736. Я ж так і сказала. 732? 752 по 736. А как так получится? А так виходить, тому що, пам'ятаєте, ми ж говорили, що Узія був вражений проказою, а Йотам був курегентом. Тобто він почав, де-факто, він почав правити раніше, ніж став царем. This is part of what makes it difficult to determine the exact length of years in these books. І такі накладки, вони ускладнюють визначення, часових рамок написання. People want to add up this king reigned for so long, this king so long, this king so long, but there were some co-regencies in there. So. Да, тобто ми знаємо, там той правив стільки-то, той правив стільки-то, але було корегенство в якийсь там певний час. Значить, Йотам з 752 по 736 рік. So Ahaz 735 to 715. Ахаз правив з 735 по 715 рік. And then his son Hezekiah
7:15 to 6:86. Написали? А ще Can you hold back? What Back years? Yeah. Архаз 735, 715. 735, 715 Ахаз. 717? 715. 735 по 715. Єзикія правив із 715 по 686 рік. Ще раз. Із 715 по 686. 686, да? Может, этот, по-русски Иофан? Да. Был Да. Иофан? And we know that Isaiah prophesied until, let's see, Ми знаємо, що Ісая пророкував до, till 701 at least, ну, по крайній мірі, до 701 року. because Hezekiah had that miraculous cure from God and all those emissaries came bearing gifts. Бо Єзикія тоді був здоровлений від своєї смертельної хвороби, і царі принесли йому дари. На 15 же продолжил себе жить. Да, тобто, по край, як мінімум, до 701 року Ісая пророкував. And his life was extended 15 years. Да, Єзикія прожив з того моменту 15 років. And when Isaiah died, or we don't know. We don't know. Ми не знаємо точного року смерті пророка Ісаї. So it was definitely between, It was sometime between the between, healing of Hezekiah and Hezekiah's death. between the healing and 686. Yeah. Тобто десь от Ісая помер десь от між 701 і 686 роком, точно ми не знаємо. Это Исаия? Да. 700. There's a Hebrew tradition that he died under Manasseh, the wicked son of Hezekiah, but that's just tradition. Є ну, якби юдейська традиція, якій немає, правда, ніяких підтверджень, твердить про те, що Ісая помер за днів Манасії, який був сином Єзикії, який був поганим царем. Повтори еще раз года, пожалуйста. Исаия умер. Єзикія 715 по 686, Ісая помер десь між 701 і 686 роком. 601 и какой? 686. 701, да? Да, між 701 і 686. Тобто юдейська традиція говорить про те, що він десь ну, в дні правління Манасії, ну, немає ніяких вказівок, немає ніяких. That would have been consistent with Manasseh's personality. Да, ну, and he was murdered. Well, that he would persecute prophets and put them to death. Да, ну, якщо Ісая загинув, то це, безперечно, ну, вписується в, якби, в такий образ Манасії, через те, що він був злим царем, лихим царем, безбожним, він переслідує і вбивав пророків. That's not enough to say that's how it happened. Але, ну, от, якби самого цього припущення недостатньо, щоб сказати, що він, що Ісая помер за днів Манасії. А коли він почав правитися? Десь в останні роки правління Узії. Ну, в якій ми точно... Узія. Would probably be the same, because in Isaiah, it's like 6:1 of Uzziah, and chapter 1 called Uzziah. It would be pretty much, it would be the Yeah, same. he has two different names in English. Да, в англійській також там от перша глава перший вірш і шоста глава перший вірш. В англійській в різних, ну, в різних перекладах це різні імена. Ну, це один той самий цар. I can't remember. There's another king late. One of Josiah's sons had two different names too. У ще одного більш пізнього царя, там у сина Йосії, також було там два різних імені. Ну, схожих там чи не схожих. Важко сказати, чому так. Okay. Any other questions? Є ще запитання? All right. In chapter 8, В 8 главі, which is still part of our outline, was 7 to 9, I think. 8 глава у нас, там дивіться по своєму, по плану.
де is воно a знаходиться. prophecy of the Assyrian invasion. Там міститься пророцтво про асирійське вторгнення. So this is a continuation of what he told Ahaz at the end of chapter 7. Це продовження того, що Ісая почав говорити Ахазу в кінці 7 глави. The king of Assyria is going to overthrow Syria and Israel. Асирійський цар переможе Сирію і Ізраїль. And Isaiah is going to have a son that bears a symbolical name to what's going to happen. А у Ісаї буде син, який носитиме символічне ім'я, яке описує події, які мають статися. So Isaiah is instructed to get a tablet or a scroll or a large stone. Ісаї сказано було взяти велику таблицю або якусь камінну пластину, або якийсь щось, на чому можна писати. It's going to be like a, you know what a billboard is out here along the road. It's going to be like a billboard that people can read as they come down the road. Типу як бікборд, щось таке наскільки велике, що люди, проходячи по вулиці, цією дорогою, щоб вони могли побачити достатньо великий напис. And it's going to make a public announcement that the end of these two nations is coming. І на цій таблиці він має написати публічне звернення, яке опише те, що має статися. Now they have found, archaeologists have found, Археологи в 1953, в 1953 році віднайшли 16 ivory writing boards 16 таких таблиць ivory, yeah, із слонової кістки, along with the same number of wooden boards. І разом з ними знайшли дерев'яні таблиці. The wooden boards were much larger. Дерев'яні таблиці, безперечно, були набагато більші за розмірами. And they've been repaired several times. Їх, схоже, що їх ремонтували кілька разів, мабуть, в процесі експлуатації. And these were also, and then the ivory ones were intended for the Assyrian king Sargon's palace. Таблиці, виготовлені з слонової кістки, використовувалися в палаці Саргона. And the wooden ones are believed to have been put on somewhere out in public. А дерев'яні таблиці, на переконання істориків, використовувалися для того, щоб розміщувати їх в публічних місцях. They've dated them somewhere between 707 and 705. І датують їх, ці знахідки, приблизно 701-705 роком до Різдва Христова. Чи 705-701 роком. You can just read the inscription. І, значить, що там було написано? Палац Саргона, царя світу, цар землі Асирійської. That makes sense. No, I don't know. The series. Oh, series. It's like, Okay. Series is something that continues on. Mm-hmm. So when the gods, he added, when the gods, Anu and Enel, Значить, там було написано, що коли боги Ану і Енхіл, це те, що було написано на таблицях із слонової кістки, і далі, тобто там кілька якихось різних написів, які вказували там, коли там боги такі-то, такі-то, і що також вказано, що вони розміщалися в палаці Дур-Сарукін. The main idea is this was the same thing Isaiah is being told. Тобто, смисл, до чого я вам це говорю, що саме от такі подібні таблиці для публічних якихось оголошень використовував в цьому випадку і сам пророк Ісая.
Тобто вони були, ну, якби чимось частиною культурною такою частиною, як звичною для них. Notice verse 2, he had taken two faithful witnesses to this. В другому вірші вказано, зверніть увагу, що він з собою, ну, разом із цією таблицею для оголошень, взяв з собою двох вірних свідків. So then he goes to his wife and she conceives a son. І потім сказано, що він зблизився зі своєю дружиною, вона зачала йому сина. And at his birth, his name is... І коли його народили, то назвали його Hasten to the spoil, speeding to the prey. Квапиться здобич, скорий грабіж. Is that what's in your text? Okay. So it's talking about the eagerness of Syria and Israel to І це вказує на таку, знаєте, нетерплячість Сирії і Ізраїля devastate Judah. прийти і знищити Юдею. But they're going to fail. Але їм не вдасться. That was the message in chapter 7 to the king. Бо саме в сьомій главі, ну, з такою звісткою прийшов Ісая до царя. Now the same message is being given to all the people in chapter 8. А тепер в 8 главі теж така ж сама інформація дається всьому народу вже. Now he used these two witnesses so that there could be Він використовує цих двох вірних свідків, so they can testify to the fact this prophecy was made before it was fulfilled. Щоб вони засвідчили, що пророцтво дане до того, як це збудеться. So these are two people that Це двоє людей, that the nation of Judah was accept as prominent people. Яких народ юдейський прийняв би як людей таких, знаєте, визначних. One is the priest. One of them is one was a priest. Один із них священник. And so this would be like I don't know, two prominent people in Ukraine that are well respected. Ну, це якби, наприклад, в Україні взяти якихось двох надзвичайно шанованих в суспільстві людей. Yeah, they may be educators or not necessarily politicians. Так, це не обов'язково можуть бути там політики, наприклад, ну, якісь там люди, які працюють в освіті, в культурі, наприклад. Now this prophecy was fulfilled about 3 years later. Пророцтво це збулося через 3 роки після цього. When the Assyrian king went up to Damascus. Коли асирійський цар пішов проти Дамаску. Killed the king. Убив царя. And then took the nation of Israel that lived on the eastern side of the Jordan River into captivity. І забрав населення Ізраїлю, Північного царства, яке жило по східну сторону від ріки Йордан, у полон. 4 Kings 15:29. Четверта книга царств 15:29. Друга царів. І перша хроніка, або Параліпоменон 5:26. В одни Факея царя Израильского пришел Пеглад-Паласар, царь Авел, Марафу, и Анох, и Кирвес, и Асор, и Галат, и Галилею, всю землю Нефалимову, и переселил их в Ассирию. А Паралипоменон какой? 5:26. Перша Параліпоменон 5:26. All right, so before this child can speak the words my father and my mother, тобто перш ніж ця дитина зможе назвати батьків своїх, this threat will be over. Ця загроза скінчиться. So this cannot be the same child spoken of in chapter 7. Четвертий вірш. І це не
And that's not the same child. No, І це інша вже дитина, ніж та, про яку говориться в 7 главі. because what was that child supposed to, the age of that child was knowing right from wrong. Бо вік тієї дитини повинен був відповідати тому віку, в якому дитина спроможна розрізняти добро і зло. But children learn how to say mother and father long before they know right from wrong. Діти можуть казати мама, тато ще до того, як вони можуть розрізняти добро і зло. So it's a couple of years later. Yeah. То це Probably a couple пророцтво years later. там, через пару років після попереднього пророцтва. Now the king of Assyria at that time went on down to invade Israel. Асирійський цар вирушив завоювати Ізраїль. And he took away a lot of captives at that time. Забрав під час цього походу багато полонених. And he made the following boast. He said he sent the population, goods of the people of Beth Omri, that is the house of Omri, Israel's king, and their furniture to the land of Assyria. And that's in some inscriptions or Yeah, that's in his annals. І в аналах царя Тилья Паласара записано, що він забрав населення, багатство народу Бет-Омрі, тобто дому Омрі, ізраїльського царя, і їхні всі пожитки в землю асирійську і призначив Осію царювати над ними, чи домінувати над ними. In verses 5 to 8, З 5 по 8 вірш 8 глави, we learn that Judah is going to be punished ми дізнаємося, що Юда буде покарана, because she trusted in man, бо вона поклалася на людину, that is, in the king of Assyria. тобто на асирійського царя. Let's read 5 through 8. Давайте почитаємо з 5 по 8 вірш. И продолжал Господь говорить ко мне и сказал еще: за то, что этот народ пренебрег водами Силома, текущими тихо, и восхищается Рецином и сыном Ремалим их. Наведет на него Господь воды реки бурные, более царя сирийского со всей славой его, и поднимется она во всех протоках своих, и выступит из всех берегов своих, и пойдет по Иудее, наводнит ее, и высоко поднимется, дойдет до шеи, и размах крыльев ее будет во всю ширину земли твоей, Эммануил. So he talks about the waters of Shiloh. Він тут говорить про води Шило. That was Чи a Силоам. small, Силоам Шило. small fountain that made a pool just outside the walls of Jerusalem. Це було невелике джерело, яке завдяки якому виникло невеличке озеро, невеличкий ставок відразу за межами в передмісті Єрусалиму. Now, if you need water, Якщо потрібна вода, and you can go to a fountain with a nice gentle pool of water, то ви можете піти там знайти якесь джерело із такою спокійною водою. or you can go to the raging floodwaters of a river, Або можете піти до бурного потоку ріки. which would you choose? Якщо ви виберете із цих двох. Well, still water. Yeah, it's still water. So God is saying Бог каже, the peace and security they had with God мир і безпеку, яка в них може бути з Богом, has been rejected for the Assyrians. like for the benefit of Assyria, or like, they chose Syria. They rejected the benefits of God. Тобто, chose Assyria. от вони від цього відмовляються заради Асирії. And so they're going to be like a raging river. І буде це як бурхливий потік, It's going to overflow its banks, який вийде з берегів,
And notice how he describes it in verse 8. І подивіться в 8-му вірші, як він описується. Reaching up to the neck. Що він затопить їх аж до шиї. And it's their own fault because І це їхня власна провина, через те, що це їх. but he's not going to completely take it Але він повністю не забере because it's still God's land. Землю цю, бо це земля Божа. And that holy seed still needs to come from Judah. The holy seed. І те священне зерно обов'язково має прорости з That is Emmanuel, or Jesus, God with us. Еммануїл, Бог з нами. So they're going to suffer because of their unbelief. Тому вони постраждають через невіру свою. And I guess it's lunchtime. Схоже, що вже час обіду. So, 3 хвилини. write down your questions Запишіть свої запитання. or remember them, Або запам'ятайте, якщо вони and у вас we'll є. discuss them after І ми lunch. їх обговоримо.